Місто Березне, КП-1, місце нашої першої стоянки. Який гарний березовий гайочок. Случ, піщаний пляжик навпроти. Ну, місце хороше, під намети місця вистачить 7. До Березна добиралися потягом, дизелем до Моквинських хуторів. І звідси 25 км асфальтом. Ну, поки ми пили квас, чай, трохи часу пройшло. Зараз десь 10.20, 10.30 ми будемо стартувати. О, їдуть мої гобліни. Клас, поїхали. 10.30 виїжджаємо з Березна. Да, доріжка просто бомба. Ну, я думаю, вона така і буде, це ж не пісок, це земля з піском. Так, вона тут буде. Тут може сухіше буде. Ну, класно. Все, виїхали на маршрут. Це вже справжнє Полісся. О, їдемо вздовж Луча. От такі тут кайфові пляжики. По всьому Случу зустрічаються. О. Ну, надіюсь, що ми сьогодні швиденько встигнемо в Князівку. Давно мріяв попасти на Князівське водосховище. Дуже мальовничий маршрут. Їдемо вже 3 км над Случем. Красота. Місто в Князівці. Проїхали 14 кілометрів. Ось такі душевні місця відпочинку. По маршруту зустрічаються. Далі будуть альтанки. До Князівки був шматок гравійної дороги. Зараз ми знову від Князівки їдемо вздовж Луча. О, лугами. Дуже гарно. Пташки співають. Думаю, влітку теж будуть жаворонки співати. Все, треба доганяти, втікають. Ось така невеличка переправа. А що, приїхати не можна? Можна, в принципі, можна. А ні, а тут цього. Вона приїхала. Відео? Ну. Залишки підірваного дота. Далі мають бути цілі. Виглядає прикольно. Набагато прикольніше, ніж цілий. Цілі вони мені не сильно подобаються. Юра. Коля фотографує. От майже 16 кілометрів. І пісочок, якщо і був, то його легко можна було об'їхати. Ну і зараз ми після Князівки, після Лук, вздовж Луча заїжджаємо в лісок. Все, всі втекли, буде їх дані. Оце прямо як заформлення Поліської Січі з логотипу. Класна штука. А там вони придурюються, там можна все проїхати, а вони сачкують. А посередині грязюка чи пісок? Твердий він? Ну проїдь. Зараз я поїду. О, Оля молодець. А Коля ні. А я не хочу. От приїхали трохи по лісу, дуже казковий тут ялиновий ліс. На жаль, фотоапаратом це все не передати. Жалко, трохи мало світла, сонце за хмарами. Але все одно. Думаю, мікрофон пише, як пташки співають. Ще зніму на широковольну. Ось такі чарівні залишки велетнів по лісу стоять. О, прикол. Клас. Де білочка? А он, білочка. Жінка несе відро, бачите? Тут нормально. На роботу. Я зроблю фотку. Ой. То в тебе не та білочка, в тебе та, що на плечах сидить.
Ще один дот. Як це називається? Лінія Полісся, так? Лінія Полісся ці доти називаються? Так, бастіон Полісся. Ну. Тут було де тренуватися. Шикора, це що таке? Дамба. Тут перекривали шлюз і це все розливалося, заливало. Клас. Доти стоять наверху, а навколо вода. Йдуть по коліна вода. Класно. І там ще до сих пір знаходять такі фігні по полям. Ну, які жучки такі маленькі, протипіхотні такі ці, що круто. Пробивали ногу. Круто. Стариця Случа. Недалеко від дотів. Дуже гарне місце. О, білка побігла. По паркану поверху. Не знаю, чим відео буде видно. Звірини тут багато. Прикольно. Оце дамба на Случі. Військова споруда. Як казав же Микола, перекривали Случ. Вода піднімалася. І затоплювала низину навколо дотів. Щоб було важко до них доступитись. А там зліва доти у нас. О, дуже гарне місце. Можна би покупатися. Треба тут через луг виїхати туди до школи. Я колись тут їхав, але ну, докладно я не знаю дороги. Зараз будемо дивитися. Ну, зараз тут через луг. Оля, де мені? Ну. Нема? Скажи це ще раз. Не дам. Краєвиди другого дня просто. Просто рвуть на частини. Кілометр. Приїхали. Село Тинне. Зараз 12:30. Трохи ми не встигаємо, бо багато роздивлюємося всякі дзоти і тому подібне, цікавинки всякі. Але воно того варте. Мабуть, десь будемо вже відпрацьовувати те, що втратили. Трошки пісочка після мосту в Тинному. А що там шумить? Там дамба. Прикольно. Гарно. Річка Бобер. Великий звук пушистий. Клас, який він гарний, да? Та ти що? А, розбиваємося? Так йдемо туди полежимо. Розбиваємося до трусів. Здоровенний каменюка посеред річки. В ньому повимивало ванни. Дуже гарне місце. Це все під ногами камінь. Вапняк якийсь, наскільки я бачу. Відео навряд чи це все передасть цю красоту. Ну, ті пташечки прикольні. Літають над водою. Тут вже хтось. Ось такі глибокі ванни. Треба буде влітку тут скупатися. Місце просто кайф. Ти хочеш кораблики позапускати, Рома? Як плавають, да? Гарно. Ну, це треба бачити і відчувати. От їдемо по цій доріжці. Зверху над бобром. Бобер по праву сторону.
тече знизу. Вони все їдять вони все, котлетки. Рома, спочатку йому їхнє, потім йому своє. Ось така льтаночка прикольна. Але будемо їхати, там треба буде біля дотів перший раз пообідати. Багато кого кончиться сили. Пісочок їх з'їсть і спека. О, Князівське водосховище. Дуже давно хотів сюди попасти. Клас. Купатись, не перекупатись. Ну, думаю, що купання з'їсть у нас дуже багато часу. Що ми будемо зупинятися, купатись в кожному гарному місці. Тут куди не глянь, сюди пляжі пішли. От пейзажі на Князівці. Дорога, трохи пісок. Ось тут болота, надіюсь, спека його не сильно розіб'є, бо все одно він буде вологий. Якщо їхні жолуді починаєш їсти, вони нападають. Ні, я не про рис. А, я думав, ви про кабанів. Ну, але відео може передасть. Гарно. Чик. Залікаю. Ми якраз в такий самий благодатний час поїхали. Погода взагалі нам просто. Не гаряче, не холодно. Ось так виглядає справжня бурть. Так давнину збирали мед, і досі люди ще збирають на полісі таким чином. От нам повезло, можемо і роздивитися зблизька знята борт на землі. Мед звідси вже вийняли. Ні, то не серпимо. Після Князівки дуже гарний сосновий ліс. Гарно. О, ще така річ, тут багно. Нарвав нам на чай на вечір. Дуже корисна штука. Без 23 доїхали до дамби на Бобрі. Ми проїхали вже 36,5 кілометрів. Недовго не проїдеш. Там будуть бревна, буду їхати. Пройшли пару метрів, налетіли хмарки, дощик. Ну ще, дощовик не вдягаю, побачу, що воно буде. Може, принесе. Настя вже їдуть, треба виходити з цього піска. Оля! Кілометрів зо три пісок, ну і ділянки такої відносно нормальної дороги. Спеку воно дасть нам добре, прочухана доброго дасть нам. О, тренуємося, готуємося до марафону, щоб були сили це проїхати. Достану. Я ще не виключив. Це найгірший кусок. Ну так. Це ми скільки кілометрів три проїхали, так? Да? Чи може 5, 6, так. О, щось гримить ззаду. Люда, Коля. Чуєш? О, зараз лупане. Да. Може не виїжджаємо? Воно туди пішло, вон воно, вон. Вон на нахуді. Оля, якраз ти станеш свою курточку. Краще не ти станеш. Дощик нас все-таки догнав. Зараз.
Що там, 2-3 км лишилось? Пісок, зараза, дощ. А кривиди все компенсують. І компанія. О, і Оля там корячиться. Навіть знаю, що вона каже. Прикольно. І що ти там? Улыбаемся. Дощик зараза від нас не відстає. Ми знов на бобрі. Бобер ти, да, Микола? Бобер? О, на бобрі. Дощик, пташки притихли. Відсів розмило. Їхати не дуже комфортно. Зараза. Нічого, будемо їхати. Треба йти мить велосипед. Як порося в мене вже. Це ми стільки 55 кілометрів проїхали, була сілка. Шик. Скільки твоє було? Зоятська. 70 кілометрів проїхали, від'їхали від Яцьковичів. Це багно, так? Да? Їмо. Так, да, це багно. Можна ще вирвати трохи. Тут зарослі черниць і багна. Багно. Хороший чайок, смачний, пахучий. Черниць туди можна додати, трошки наламати. Буде смокота. Дуже важливо в Яцьковичах набрати води. Ще після Яцьковичів до Мочулянки, кілометрів 10. Води тут не набереш. Ця доріжка тут дуже прикольна. Глушина повна. Людей нема на багато кілометрів. Річка Ведринка. Пустинна дорога, машин тут взагалі немає. Не то, що мало, взагалі немає. Дуже глухі місця. І дуже гарна дорога. О, але далі ми вже швидше поїдемо вперед, щоб стати на ночівлю, домовитися. І основна група буде повільніше їхати за нами. Тренуйтесь, ще раз кажу, тренуйтесь, щоб воно все було в задоволенні. Бо прийдеться їхати альтернативними маршрутами по асфальту. Втратити можливість побачити таку красу і глушину. Так, 95,3. 95,3. Приїхали. Завернули на місце ночівлі. Незаплановане. Всі доганяють. Ми приїхали перші, щоб домовитися з хазяєвами, віддати гроші. О, завтра поїдемо на місце стоянки. Сьогодні вже немає як. Ранковий туман. Ліньки, правда, спускається мені до случая. Там зараз, мабуть, ще гарніше. Молоко. Вчора ввечері приїхали сюди, заночували. Наметів нас з собою не було, не брали. Заночували в знайомого. Вчора був дощ, гидко і паскудно. Сьогодні вже підняло сонечко, хоч є ще туман. О, погода прекрасна.
пташки співають. Вчора була банька. До речі, ми координати залишимо, тут можна було зупинитися. Такий дерев'яний будиночок. Прикольний. І от баня зліва. Зараз я підійду поближче. Відносно недорого, але дуже-дуже завчасно треба замовляти місця. Телефонувати. От баня. І будиночок. Скажи. Клас. Це мій тато так, зараз розкажу. Тато каже, що ти Коля щодня ті велосипеди має. Я не щодня, тільки перед тим, як туди сіти. Каже, я помолився, я купив машину теж щодня, крутившись, змазав, каже, поки в мене руль не відпав, що я кажу. Ну так, але ж перед ґрунтами смисла. Якби вдома, то воно. Я тепер повитираю, то раз витрить. Ну що, пішли їсти? Там є, варили всі разом. Про що? А так ти вичитя, що ви бухали. Та ладно. Юра, ви бухали? Я кажу, да. Ми там вдвоєм спали, то взяли пляхана і роздавили його. Випадково. Щоб не віддали. На ничку. Ковч-ковч і спальні. Сіль. Щасливо, дякую.